2015 році виповнюється 155 років від дня народження художника Михайла Ткаченка. Михайло Степанович здобув визнання у критиків та шанувальників мистецтва. Його цінували царські особи та президенти. Виставлявся він разом з офіційно визнаними французькими імпресіоністами, засвідчивши те, що є майстром світла, митцем, картини якого вирізняються сяючою палітрою. Довгий час проживаючи у Франції, кожного літа повертався за натхненням в Україну, щоб відтворити на полотні природу рідного краю. Прикладом може служити живописна робота «Хата захід сонця». Художник зображує мальовничий куточок українського села, освітлену сонячними променями селянську хату під стріхою, що проглядає крізь стовбури берез. Автор тонко відтворив прозорість повітря, настрій спокою та тиші, млявість сонячного, але вже згасаючого літнього дня. Весь пейзаж потопає в ніжному мареві зеленувато-блакитних соковитих тонів. Картина «Алея в парку» виконана в темних тонах. Лише центр її яскраво висвітлений сонцем. Досить живописно подані сонячні відблиски на листях. Виразний ритм створюють контрасти світлих плям та падаючих тіней. Рівноважує композиції одинока постать жінки, яка, здається, не просто відпочиває у парку, а роздумує над плином життя. Мотив дороги – філософська розповідь про долю людини, її життєвий шлях. В даному випадку це одинокість, смуток, а світлі промінці, що пробиваються крізь крони дерев за спиною героїні, підтверджують швидкоплинність життя і те, що все краще в ньому вже відбулося.